Вітаю! У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина. Новини мовою жестів перекладає Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. Водій загинув на місці, а пасажир – в лікарні. Під Дніпром поблизу селища Преображенка сталася аварія. Водій Мазди врізався в рекламну стелу автозаправки. За попередньою інформацією правоохоронців, чоловік їхав у бік Дніпра. В результаті ДТП зім'яло передню частину автівки, де сидів водій. Сам 33-літній кермувальник загинув на місці. В салоні перебував ще один чоловік. 42-річного пасажира ушпиталили. У димовому полоні вогнеборці Дніпра провели навчання в одному із торгівельних центрів міста. За легендою, приміщення електрощитової сталося коротке замикання і розпочалася пожежа за димленням. На навчаннях рятувальники відпрацювали порядок дій у таких надзвичайних ситуаціях – евакуацію персоналу та відвідувачів ТРЦ на свіже повітря. Одночасно перевірили працездатність систем пожежної сигналізації, уповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. В нашому суспільстві недолік той, що навіть під час навчання, під час оповіщення в торговому центрі, люди, бачачи навіть панорамний дим, йдуть і не зважають ні на які перешкоди. Учення проводять для підготовки особового складу охорони в надзвичайних ситуаціях, в випадку виникнення пожежі і інших надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми бачили, що робота совместно с пожарной частью проходила удовлетворительно. Мы то, что намечали в комплексе, провели, проверили все системы пожарной безопасности. У Кам'янському аварійна служба нового комунального підприємства «Добробут», яке з початку 2021-го обслуговує житловий фонд міста, ліквідувала прорив труби. Стався він у багатоповерхівці по вулиці Айвазовського, 11. На горищі будинку не витримала система опалення. Затопило дві квартири. Люди кажуть, аварійники зреагували швидко. В даній ситуації, то сьогодні я був на роботі, позвонили сусіди, сказали, що топить. Ну, я быстренько отпросился с работы, прилетел сюда, а тут армагеддец. Ну, это мягко говоря. Все последствия как бы уже устранены. По адресу Айвазовского, 11, был порыв на трубопроводе центрального отопления на чердаке. Аварийная служба отреагировала сразу, выехали на адрес ребята, заменили аварийный участок трубы более 14 метров трубопровода диаметром 25. Трубопровод утеплили в Мерилон. . 227 мешканців Дніпропетровщини за минулу добу захворіли на COVID-19. Найбільше випадків зафіксовано у жителів Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська та Павлограда. Натомість, за даними обласного департаменту охорони здоров'я, недугу подолали вдвічі менше мешканців. Загалом в Україні за минулу добу зафіксували 5850 нових інфікованих коронавірусом. У лідерах Вінницька, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська області та столиця. Крім того, міністр охорони здоров'я Максим Степанов оголосив про початок вакцинації в країні. Також розповів, що його відрядження до Індії дало свої результати. І в Україну вже прибула перша партія вакцини. Вранці о 7-й її вже відправили в регіони України. Нам вдалося виконати кілька стратегічних задач. Прискорити доставку вакцини в Україні. Вчора вона вже прибула вранці в Україну. Домовились про додаткові партії, провели переговори щодо перспектив на найближчий час. Україна забезпечена вакцинами для першого та другого етапу згідно планів МОЗ і має такі домовленості, і розуміємо щодо поставки і термінів поставки вакцин в Україну. Перш за все, хочу повідомити, що сьогодні в Україні розпочинається процес вакцинації проти COVID-19. Дніпропетровщина в жовтій зоні. Відсьогодні Україна повернулася до адаптивного карантину і зонування областей. Тепер всі регіони ділитимуть на 4 групи – зелену, жовту, помаранчеву та червону. За показниками захворюваності на коронавірус, рівного госпіталізації та завантаженістю лікарень. У червоній зоні заборонять працювати закладам харчування, ТРЦ, театрам та іншим громадським місцям. Помаранчева та жовта зони залишаться з обмеженнями, які були на території нашої держави до сьогодні. Однак помаранчева сигналізація звітуватиме про погіршення ситуації захворюваності.
Матеріальна допомога афганцям і чорнобильцям, справедливий тариф на воду для мешканців масиву Північний, вдосконалення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл та реорганізація міського шахово-шашкового клубу. На черговій сесії міської ради Дніпра депутати ухвалили кілька сотень питань, важливих для міста. Зокрема, внесли зміни до бюджету комплексної екологічної програми, а також розглянули актуальні питання градобудівництва та виділили кошти для виконання доручень виборців. Загалом на матеріальну допомогу дніпрянам спрямували понад 19 мільйонів гривень. Крім того, на сесії розширили перелік нерухомості для приватизації. В ньому 13 нежитлових об'єктів площею понад 3 тисячі квадратних метрів. Їх виставлять на аукціон. Всі виручені кошти підуть на розвиток міської інфраструктури та благоустрій. Місту належить досить багато об'єктів, які є в досить поганому технічному стані, але, як показує практика, можливість викупити ці об'єкти, реконструювати, дозволяє в таких об'єктах відкривати перукарні, кафе, інші точки торгівлі чи громадського обслуговування, одночасно вирішує дві проблеми і надає можливість наповнювати бюджет міста і розвиває малий середній бізнес. Детальніше про сесію міськради дивіться у вечірньому випуску новин. А зараз про наймасштабніше та найамбітніше будівництво траси Дніпро-Решетилівка, яке у повному розпалі. Дорога, яку зараз зводять з нуля, кажуть у службі автомобільних доріг області, вирішить проблему транспортного сполучення між Дніпром та столицею. Для будівництва та оздоблення нового автошляху підрядники використовують новітні технології та якісні матеріали. За договором, завершення будівництва заплановане на кінець 2023 року. Однак підрядники запевняють, впораються вже цьогоріч. Ми будуємо згідно державних будівельних норм. Це ті стандарти, згідно яких проєктувальник вносить проєктне рішення до кожного проєкту. І згідно цього проєкту проходить будівництво траси. Тільки нові матеріали у нас використовуються, нові технології, які дозволено використовувати в будівництві. Ну, як приклад, можна сказати, що у нас верхній слой, у нас використовується слой ШМА. В проєкті у нас передбачено, що у нас встановлено тільки LED-освітлення. Це, по-перше, це дуже якісне освітлення, по-друге, високий термін експлуатації. У Кам'янському пройшов чемпіонат області з шашок серед дітей. Це перші відкриті змагання у 2021 році. Баталії на біло-чорних дошках відбулись на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Участь у турнірі взяли діти до 10 років. На чемпіонат із шашок до Кам'янського приїхали діти з Дніпра, Кривого Рогу, а також Петриківського та Апостолівського районів. Всім учасникам не більше 10 років. Змагання такого рівня в Кам'янському для мене особисто не є випадковістю. Ми дійсно достойні і на організаційному високому рівні приймаємо такі змагання. Я бажаю нашим учасникам перемоги. Сьогодні будуть визначені переможці, які будуть представляти нашу Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях. Президент Федерації шашок Кам'янського каже, міське управління молоді та спорту всіляко підтримує шашистів. В нашому місті достатньо велике кількість дітей займаються даним видом спорту, і відсюди, звісно, і високі результати, які показують спортсмени нашого міста. Це і чемпіонати області, і от буквально зовсім недавно пройшовши чемпіонат області по шашкам 64, показав, що Кам'янський є лідером шашечного спорту в нашому регіоні із 36 медалей. Наші спортсмени на чаті області буквально от неділю назад завоювали 26 наград. Центр позашкільної роботи та дитячої творчості лише нещодавно став майданчиком для проведення шашкових чемпіонатів та підготовчих занять. В Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості гурток шашки працює вперше з цього навчального року. Ми дуже раді, діток ходить багато, ми вітаємо їх на чемпіонаті і бажаємо перемоги. Обласний шашковий чемпіонат триватиме до кінця лютого. Тоді і підіб'ють підсумки та визначать переможців. Краще отримують грамоти та медалі. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Наразі це всі новини на цю годину. Бажаємо гарного вам настрою. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і хай щастить!